Мене звати Василь, прізвище моє М'який. Я зі своїми побратимами зараз за адресою місто Київ, бульвар Шевченка, гостиниця Прем'єр Палас. Нам стало відомо в засобі масової інформації до війни і після війни про бенефіціарів бізнесу, які знаходяться в цьому приміщенні. Це ПрАТ Прем'єр Палас. Власники на сьогоднішній день, за відомостями, які знаходяться в реєстрі юридичних та фізичних осіб, є громадяни України. Але з матеріалів, які у нас появилися, відомо, що вони є, грубо кажучи, підставними особами. Опосередковано цей бізнес належить громадянам Російської Федерації і незвичайним громадянам, одіозним. На схемі ми їх вказали, це три особи, які близькі до агресора, мається на увазі до Путіна. До нас попала в руки інформація, якого змісту. Є власники у вигляді ПрАТ чи ТОП? ПрАТ. Прем'єр Палас. ПрАТ. Хто власником ПрАТ є? Є керівник готелю, генеральний директор. Є керівник готелю, власники, засновники. Бенефіціари, хто? У нас є інформація, що прибуток від цього бізнесу йде до Російської Федерації до 3-3 осіб, які наближені до агресора. Є інформація емейл-переписки, яка до нас прийшла, де рухаються кошти, де даються вказівки бухгалтерам, генеральним директорам, генеральні директори дають юристам вказівки ось цих трьох осіб, як працює цей бізнес. Нас зараз цікавить, щоб це майно було визнано майном, опосередковане, яке належить цим особам, і було націоналізовано відповідно до закону, який прийнятий 3.10 президентом України, в якому зазначено, що Кабінет міністрів складає список, РНБО виносить його на підпис до президента, і спеціалізована організація забирає його до власності держави України. І цей об'єкт, як бізнес, має працювати на бюджет України. Мета наша – це створення громадської організації, щоб відшуковувати таке майно і допомагати Кабінету міністрів його швидко, ефективно задіяти на користь держави України. Зараз у нас єдине питання до готелю, до власників готелю, які сьогодні тут представляють інтереси тих трьох осіб. Вільні місця для розташування потерпілих від збройної агресії. Вибачте, ми не представляємо інтереси цих трьох осіб. Ви не представляєте, це правоохоронні органи будуть розбиратися. Представляєте, що ви представляєте? У нас є інформація, що ви представляєте. Тому тоді цю інформацію ви повинні надати? Ми її надали. Як швидко відреагують правоохоронні органи на цю інформацію, я не знаю. На сьогоднішній день ми вас попросили, дайте відомості про вільні місця. Я можу, як громадянин України, спитати вас, чи є вільні місця у вас в готелі, чи немає? Перевіряти. Скільки часу треба? Ми вже тут годину часу. Скільки треба часу, щоб ви перевірили? Напевно, якісь технічні помилки. Технічні помилки? Щось не працює? Вибачте, будь ласка, яка кількість номерів потрібна? Ми ще будемо шукати по інших готелям міст, тому що міст потрібно дуже багато. Ви знаєте, яка кількість у нас залишилося без житла, без прибутку і без майна. Ми працюємо з відповідними громадськими організаціями, які займаються цими питаннями. У нас є низка списків таких осіб. Ми зараз шукаємо для них житло. Ми зараз розміщуємо велику... Я перепрошую, ви директор готелю. Директор готелю. Ми зараз розміщуємо велику кількість журналістів, так, і завантаженість готелю, плюс в нас в даному сім'ї, а також працівники. Також ми розміщуємо Червоний Хрест, і тому завантаженість готелю, вона достатньо висока. Якщо ви... Це Червоний Хрест, який недавно по телебаченню... Ні, національний, не міжнародний Червоний Хрест. А журналісти можна поцікавитися, яких країн? Журналісти – це телеканал «Аль-Джазіра», по-перше. Це далі «Цвайтес Дойче Фернзейн», це Німеччина. «АРД» – це CNN, це BBC.
Тобто це виключно міжнародні журналісти, які висвітлюють події, їх, що... такий захід не цікавить, їх зараз тут немає, їх не бачу. Їх такий захід зараз не цікавить, і такі питання, які ми задаємо, їх не цікавлять? Насправді, зранку бар був повністю зайнятий, і ресторан на другому поверсі був повністю зайнятий. Роз'їхались? Ну, мабуть, так. Тому якщо ви можете ідентифікувати кількість номерів, яка потрібна зараз, да? Тому що у нас завантаженість готелю, вона... Всі вільні місця ми готові освоїти. Окей, з якого дня? З сьогоднішнього. У нас тут хлопці є, які воюють із Маріуполя, сім'ї теж не мають де жити, живуть по квартирам, порозселяли. У нас є люди, які втратили житло в Луганській з Луганської області. З ким я можу комунікувати? Зі мною. Якщо можна, ми обміняємо телефонними номерами. Так. А я зараз перевірю кількість номерів. Добре. Окей. Перепрошую, ви можете підтвердити цю схему? Я не можу підтвердити цю схему. А прокоментувати? Прокоментувати зараз не можу. Чому? Тому що я найманий працівник даний. Да? Я всю свою кар'єру працював в готельній індустрії, у міжнародних готелях міста Києва. І в даний момент я лише спілкуюсь з представником бенефіціара, який є громадянином Латвії. І який появляється. Є ця людина, з якою ви спілкуєтесь, іменно на цій карті? Ні, зараз ні. Скажіть, вас як директора цікавили статті, які були опубліковані до війни, після війни в масових засобах інформації? Звичайно. Ви якось їх спростовували? Були судові позови? Ні. Тобто ви просто промовчали? Ми не промовчали, але ми не спростовували ніяку інформацію. Чи правоохоронні органи, заява в засобах масової інформації – це є заява публічно про злочин. Чи правоохоронні органи порушували стосовно цих фактів, які були викладені у заявах ЗМІ стосовно бенефіціарів оцих троїх? Це мені невідомо. Тобто вас правоохоронні органи не приходили, не повідомляли про порушення справ, про надання якихось документів, невідомо. Ваших невідомо. Статутних? Ви можете вказати серед тих людей, які вказані як бенефіціари компанії VS Energy, записані громадяни Німеччини і громадяни Латвії. Чи є серед тих людей ті люди, з якими ви підтримуєте зв'язок? Ну, якщо взагалі вважається коментування цієї схеми чи надання допомоги постраждалим? Основною ціллю є надання допомоги постраждалим. Сприяння у виконанні закону, який я вам зачитував. Про засади примусового вилучення майна, що належить Російській Федерації прямо або опосередковано. Так. Зараз стосується вашого готелю слово «опосередковано», так, тому що ви підставні особи. Кабінет міністрів України. Нам потрібно допомогти Кабінету міністрів України. Тому що у нас вже два місяці війни, у нас жодного об'єкту, крім Сбербанку, де нібито гроші пішли на тероборону, не забрано. У нас в теробороні хлопці знають всі з хати, хто прийшов, тому і поїхали на Мощун, на Бучу, на Ірпінь, де ми були. Питання в тому, що на сьогоднішній день країни Балтії в Європі арештовують яхти, арештовують їхнє майно. У нас цих подій щось не чути і близько. Ми хочемо допомогти державі, тому що ми розуміємо, що зараз великий тягар на всі гілки влади. І ми хочемо просто, як активна громадська ячейка, допомогти в цьому напрямку. Все. А можна відповідати на питання? З ким ви контактуєте з цього перерву? Ні з ким. А з яким громадянином Латвії? Бачите, мене не. Є Марина Ярославська, є Олег Сізерман. Зі структури власності, яка є, в принципі, у відкритому доступі в інтернеті, Віліс Дамбінс, я комунікую з ним безпосередньо. Громадянин Латвії, так? Так. Дякую. Інформацію, яка свідчить про фінансування тероризму з боку власників цього закладу, приміщення